Російські підприємства виробляють артилерійські снаряди утричі швидше, аніж Сполучені Штати і країни Європейського Союзу. На жаль, поки що це так. Підрахували все це в консалтинговій компанії Bain & Company, а повідомляє про це британський телеканал Sky News. Попри те, що загальна потужність економік західних союзників України значно більша, ніж російська економіка, за швидкістю виробництва снарядів Захід, на жаль, досі сильно відстає. Відстає від Росії. За прогнозами, у 2024-му в Росії буде виготовлено близько 4,5 мільйонів артилерійських снарядів. А от з іншого боку, Європейський Союз і США загалом, усі разом, скільки їх? 28 виходить зараз зі Сполученими Штатами разом. Так от, і вони вироблять всього лише 1,3 мільйона. 1 300 000 плюс-мінус буде виготовлено у 2024-му, на третьому році повномасштабної війни. Ну і при цьому, якщо говорити про собівартість російських снарядів, так, вони гірші, це 152 мм, вони менш точні, але тим не менше, вони у 4 рази дешевші, ніж західні 155 мм. Що кажуть українські військові, з якими, начебто, поспілкувався Sky News, принаймні стверджують журналісти, що поспілкувались. На кожен випущений український снаряд росіяни можуть відповідати 5 своїми снарядами, принаймні поки що. В інтерв'ю телеканалу один із бійців повідомляє, що за таких умов українці навчилися використовувати менше снарядів для того, щоб вразити ціль. Тобто стріляти точніше. Зокрема, посилаються на одного з українських командирів, який просто зараз воює з росіянами на Харківщині, де вони йдуть в наступ. То, власне, підкреслює цей командир, що військам терміново необхідні поставки снарядів від західних союзників. Що ще можна додати, дорогі друзі? Додати можна, що це заклик до української діаспори, до українських біженців, біженок, людей, які зараз фактично користуються тим, що цей командир і ще понад 1 мільйон інших солдат, офіцерів захищають як Україну, так і всю Європу, і весь західний світ, всю західну цивілізацію. І це в ваших, дорогі друзі, інтересах виходити на демонстрації і вимагати більше снарядів, розгін в плані потужності, розгін потужностей власного ВПК в Європі та у Сполучених Штатах, це просто сміх та й годі. Як може 30 країн, майже 30 країн, які за сукупністю економік в приблизно стільки ж, а то й більше разів більші, ніж Росія, як вони можуть втричі менше снарядів виробляти, при тому, що снаряди – це доволі таки примітивна, проста історія. Навіть західного 155-го калібру, і тим паче 152-го калібру, який теоретично можна було б теж виробляти, бо Україні є чим стріляти, точніше, є з чого стріляти 152-м калібром. То от, власне, що кажуть наші військові? Ми маємо продовжувати стримувати росіян, зробити так, щоб кожен метр землі, який вони намагаються захопити, вартував сотень життів для росіян. Ось що кажуть у наших військах, спілкуючись із західними медіа, спілкуючись із західними аудиторіями. І до цього ж закликаю я вас, дорогі друзі. Чому військові з фронту знаходять можливість поспілкуватися з Заходом, а біженці і біженки, які перебувають там, на Заході, не завжди знаходять, м'яко кажучи, не завжди. Будь ласка, давайте виправляти цю ситуацію. І також розповідає Sky News своїй аудиторії, що українські військові, які зараз навчаються використовувати британські протитанкові гранатомети, за їхніми словами, не стріляють під час навчань, а лише імітують стрільби, бо доводиться ощадити
снаряди. Ось на цьому я прошу нас усіх зараз перейти на сайт Фонду 24. Я разом з вами це зроблю, використовуючи власний телефон. На жаль, не маємо просто зараз QR-коду, але маємо можливість зайти на сайт Фонду 24, написавши в гуглі «Фонд 24», ви не повірите, дивовижний збіг, але так і називається наш фонд, якщо гуглити його. І ви знайдете його буквально за кілька секунд. Дивіться, ми трошечки збільшили суму, збільшили відсоток вже зібраний від суми. Сума не збільшується, як і була 2 години тому 300 тисяч, але сума зібраних коштів уже 20% від цієї суми. В математиці я, як відомо, не дуже, але якщо поділити 300 тисяч на 5, розумію, що виходить 60 тисяч. Саме стільки ми з вами зібрали, а при тому, що нас із вами зараз разом близько 300 тисяч, ми б могли зібрати набагато більше. Я маю на увазі, що просто зараз 24 канал дивиться близько 300 тисяч людей. І, дорогі друзі, це привід скинути по 1 гривні і закрити це питання, і навіть перекрити частину наступного збору. Я це зроблю. І навіть не 1 гривню, а цілих, більше зараз. Скільки побачу вільних коштів на картці, стільки і задоначу. Дякую вам за те, що ви робите так само, і якщо є можливість, донатите стільки, скільки лише можете. Дякую вам за те, що ви дивитеся 24-й. Дякую вам за те, що ви не забуваєте, що в країні війна.